У Хмельницькому попрощалися із 47-річним військовим сапером, котрий на фронт пішов добровольцем. У музеї-заповіднику на Хмельниччині хочуть встановити прилади для фіксації воєнних злочинів Росії. На Хмельниччині встановили стелу пам'яті загиблих у російсько-українській війні. Сьогодні вранці армія Росії завдала чергового ракетного удару по Хмельниччині. Під час повітряної тривоги в регіоні пролунали звуки вибухів. Про це Суспільному розповів перший заступник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, в області спрацювала протиповітряна оборона. Внаслідок вранішнього обстрілу вибуховою хвилею пошкоджено дахи та вікна у кількох домоволодіннях. Водночас відбулося падіння уламків ракет та два вибухи на території виробничого підприємства регіону. Пожежу ліквідували працівники ДСНС. Крім того, уламками пошкоджено залізничну колію. Відновлювальні роботи тривають. Постраждалих немає, зазначив Сергій Тюрін. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з 47-річним хмельничанином В'ячеславом Шухаревим. Воїн загинув на запорізькому напрямку 12 вересня. Про це розповів родич загиблого Сергій Широков. За його словами, В'ячеслав Шухарев служив у 66-й окремій механізованій бригаді. Я його добре знав, він мене називався батя, для нього був дуже світлий людина, такий він. На позитиві такі шуточки в нього такі вічно. Мама там його іноді там, ну як люба мама там, щось там сварить. Мама, я все одно тебе люблю. На фронт В'ячеслав Шухарев пішов добровольцем у березні минулого року, розповідає родич загиблого. Воїн служив на посаді сапера. За словами Сергія Широкова, чоловік підірвався на протитанковій міні 12 вересня поблизу села Роботине Запорізької області під час виконання бойового завдання. До війни 12 років пропрацював на швейному підприємстві, розповідає колишня співробітниця В'ячеслава Шухарева Лариса Круть. Швейне виробництво, заклійником працював. Ну, такий душа компанії «Веселун», наш Славічик, Славунчик, як ми його назвали. За словами Лариси Круть, у В'ячеслава Шухарева залишилися батько, мати, дружина та 14-річна донька. Поховали воїна на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Ріжуть скло та встановлюватимуть його на оглядовому майданчику вежі, яку місяць тому пошкодило вибуховою хвилею, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Каже, як війна впливає на культурну пам'ятку. У вибухової хвилі було вибиті практично всі захисні щити у вікнах палацу замкового. Є потреби зміцнити деякі наші і вікна, і двері, і загалом деякі приміщення. На замкових мурах заповідника планують встановити систему сейсмодатчиків. Ця система фіксуватиме зовнішній вплив на архітектуру, зокрема вибухових хвиль. Зараз розробляють її проєкт та шукатимуть гроші на прилади. За словами Ігоря Западенка, вартість системи від 500 до 800 тисяч гривень. За умови фінансування вона запрацює протягом місяця. Тут важливо вимірювання і фіксація, які саме зрушення, які саме імовірні впливи вибухова хвиля або інші уражуючі фактори спричиняють на наш комплекс пам'яток. Тобто ми бачимо слабкі місця. Така система, зокрема, дозволить фіксувати воєнні злочини Росії, каже Ігор Западенко. Вибухова хвиля, її дія не завжди очевидна для простого ока. Багато нюансів може датися в знаки і пізніше. Зараз ліквідація наслідків атаки Росії, в результаті якої вибухові хвилі пошкодили архітектуру, коштуватиме 400 тисяч гривень, каже Ігор Западенко. Частину цих грошей дали благодійники. Покрівлю 500-літньої лицарської вежі вже відремонтували. Потрібно встановити вибиті шибки у вікнах замкової церкви та відремонтувати двері музею. От тут все виконано. Двері наступні теж. Так, в такому самому стані, тобто хвиля, яка зайшла у вікно, пронеслася, пройшла по і, до речі, відкрила оці двері.
Нагадаю, у ніч на 19 серпня Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Тоді, зокрема, вибуховою хвилею пошкодило державний історико-культурний заповідник. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Водій автобусного маршруту «Хмельницькі-Лапківці» Василь тричі на день проїздить повз зупинку у Чорному острові. Каже, її на початку вересня перенесли за кілька десятків метрів від попереднього місця. На старому місці зупиняються, бо там місця немає. Якщо мені там ставати, я створю аварійну обстановку. Треба, щоб карман якийсь був, щоб заїзд був. Пасажирка цієї ж маршрутки Оксана каже, користуватись перенесеною зупинкою незручно. У нас діти учні, є ті, що в школі, ті, що в училищі, в ліцеї ці навчають. Дощ, діти стоять на вулиці, бо зупиночка далеко. Вчора діти наші мокли. Зупинка простояла на попередньому місці понад півстоліття, розповіла телефоном жителька Чорного острова Джоанна Логвінова. 4 вересня. Вранці зупинка була на місці. В другій половині дня, коли я повернулася з роботи, я побачила, що зупинки немає, не знала, що діється. Я тоді звернулася до голови ОТГ Одеся Михайла Семеновича. Він мені відповів, що до нього не звертався ніхто. Він бачив, що зупинку перенесли, але хто давав дозвіл, він не знає. За словами голови Чорноострівської селищної ради Михайла Дзися, він отримав одну письмову заяву та понад десяток усних звернень від жителів громади з проханням з'ясувати, чому перенесли зупинку громадського транспорту. Про те, що перенесли, нас ніхто не повідомляв, і тому я розпорядженням селищного голови створив комісію, яка вийшла на місце і вияснила дану ситуацію. Ми звернулися до служби відновлення і розвитку інфраструктури в обласної адміністрації, щоб вони дали нам пояснення, чому вони, чи є дозвіл, чи немає на перенесення, чому вони не повідомили селищну раду про те, що дана зупинка буде перенесена. Якщо є необхідність перенесення, то мають звернути на селищну раду, щоб ми повідомили людей про ці незручності. Як розповів спеціаліст селищної ради з архітектури та містобудування Микола Вишпольський, він очолював комісію з обстеження факту перенесення зупинки. У нас комісія входила 3 працівника, працівник архітектури, земельних відносин та ЖКГ. Виявилося, що дійсно зупинка громадського транспорту була зміщена на близько 20 метрів рух міста Хмельницькому. Власниця новозбудованого магазину та земельної ділянки, яка межує із зупинкою, Вікторія Сідлецька розповіла, що стару зупинку перенесли з дозволу балансоутримувача Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. На це в мене є дозвіл. Без цього документу ми не починали жодних робіт. Це тимчасова незручність, тому що на місце старої зупинки ми плануємо поставити на те саме місце сучасну зупинку. Сама зупинка буде зроблена з металу і обшита металопрофілем. Довжина буде 3 метри, ширина 1,5 і висота 2,1 метр. Нова зупинка стоятиме на місці старої, яку, каже Вікторія Сідлецька, під час благоустрою території тимчасово перенесли. Вона буде з лавочкою, так як і попередня зупинка. Ми поставили скам'єчку під навіс і казали, що для того, щоб чекати автобус, без проблем, тимчасово вони можуть там перечекати. Вікторія Сідлецька каже, що не знає, в якому законі прописано, що вона має попереджати про перенесення зупинки, окрім балансоутримувача, ще й селищну раду. Речниця Служби відновлення та розвитку інфраструктури Юлія Мандзя каже, що це у законодавстві не прописано. У травні поточного року належний землекористувач ФОП Сідлецька звернулася із заявою до Служби відновлення розвитку інфраструктури стосовно перенесення автопавільйону. Було здійснено комісійний огляд ймовірного місця перенесення автопавільйону і запропоновано було 2 рішення. Це або перенесення в межах заявленої ділянки, однак при цьому виникала потреба облаштовувати, трошечки змінювати схему організації дорожнього руху і облаштовувати заїзну кишеню. Другий варіант був – заміна старої конструкції автопавільйону на нову. За словами Вікторії Сідлецької, вона обрала його. Під час підготовки сюжету Вікторія Сідлецька розповіла, що почались підготовчі роботи до монтажу нової зупинки на місці старої. Їх планують закінчити за кілька днів. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.
В Антонінах встановили стелу пам'яті загиблих захисників України, уродженців та вихідців Антонінської громади. Вдова загиблого 32-річного військовослужбовця Олександра Козловського Зінаїда разом із іншими впорядковує територію біля пам'ятника. Каже, їй приємно, що не тільки рідні вбитих росіянами українських бійців пам'ятають їх. Приємно це, коли таке роблять для загиблих, що не забувають. Понятно, що ми їх ніколи не забудемо, ну, рідні. І приємно, коли селищна рада і всі люди теж, коли пам'ятають і вшановлюють пам'ять. Стелу встановили на знак шани і подяки українським воїнам, які народилися, жили, працювали в громаді, каже головна спеціалістка відділу організаційно-документального забезпечення селищної ради Анна Поплавська. Це ті хлопці, що загинули із нашої саме громади, ті, що тут є захоронені, і вихідці із нашої громади, але є така частина, що вони захоронені не на території нашої громади, а за межами. За словами голови селищної ради Анатолія Оцелюка, з громади від лютого 22-го року і дотепер загинуло 13 чоловіків. У нас так було, що за місяць ми ховали кожен понеділок 3 чоловіка, і в одному старостинському окрузі, це Терешка. Терешківський. Це просто було дуже великий жах. За його словами, в громаді є програма допомоги бійцям, їхнім родинам та військовим шпиталям. Хто з наших служить або йде, або ми всім спочатку даємо от по 5 тисяч. Якщо людина десь, ну, в госпіталі, 10 тисяч виділяє. Ми сьогодні виділили 100 тисяч на госпіталь наш Хмельницький. Було на нас звернення, ми виділили також, тому що ми прекрасно розуміємо, що сьогодні там наші захисники, неважно, чи з нашої громади, все, наші десь в іншому лежать. Із його слів, стелу, яку виготовили, становили за гроші громади, планують відкрити урочисто 1 жовтня, на День захисника України. Коштувала вона 300 тисяч гривень. Спочатку задум був, ми виділили кошти, виставили на тендер. Вибрали, ну, вибрали сам пам'ятник. І так вийшло, що вони поки проходили процедури проходили дуже довго. А оце все ми зробили за суботу і неділю. За 2 дні оце все ми поставили. Зі слів Анни Поплавської, жителі громади брали участь в обговоренні, яким має бути пам'ятник та де його встановити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Ті 2 кілограма муки вбить дитину. Сотня людей, 2 хлопчика біжить, і вони оцепили повністю периметр, переулок, і стріляють. Так, сафарі роблять. Так, охота натуральна. Я його переворачую на спину, ну я бачу, що він, ну, руки прижав до серця, дома. І що я перше побачив, це якісь комочки білі, ну, з кров'ю. То він закаже, що народ підійде. Там огнівая точка, зразу сижу ці в машини, в бронежилі, і вперед полетіли дивитися цю огніву точку. Там нема нічого, воно хата як стояла, розвалена, так і стоїть. А дитини нема. Ми питали, як його прізвище, ну нам він не сказав. Сурен і все. Ну це просто покидьок був, от реальний покидьок. Діти, які вже ніколи. Розслідування «The Kyiv Independent». 21 вересня о 22 годині на місцевих каналах Суспільного. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.